Пошук свідків ДТП. Аварія сталася 14 липня в селі Олександрівка Приазовського району. Приблизно о 5 годині 20 хвилин неповнолітній у стані алкогольного сп'яніння і без прав рухався на автомобілі ВАЗ-2121 проїжджою частиною вулиці Насонова з боку села Степанівка у напрямку села Дунаївки. В районі перехрестя з провулком Вишневим водій змінив напрям руху, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем ВАЗ-21013. Водій останнього внаслідок отриманих у ДТП травм помер у машині швидкої, а пасажирка отримала травми середньої тяжкості. Очевидців просять звернутися до відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту за адресою вулиця Матросова, 29, кабінет 718 або за номером телефону на екрані.